Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa Євий. Мене звати Андрій. А темою даного відеогляду буде люстра відробника Майтоні. Люстра з трьома плафонами. Плафони скляні бежевого кольору. Вони різного діаметру. Є 150 мм, 200 та 250 мм. Поверхня плафону рельєфна в Якості такого візерунка. Також в колекції пропонується ще одинарний підвіз. Пропонується він саме діаметром 250 мм. Каркас повністю з металу, колір покриття латунь. Патрони Є14 термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи 40 Вт. Купуються лампи окремо. Я встановив LED лампи, встановив я прозорі. Вважаю, що саме такими вони і мають бути. Споживає кожна така лампа 6 ватт туди є близько 50. А також форма лампи підходить тут саме ось така в формі кулі. Ну, свічка, наприклад, цей плафон не вміщається, тому ну, всі лампи мають бути однакові. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Ну, Світло тут. Досить так яскраво через скло розсіюються, тому люстра буде яскраво освітлювати кімнату. Площа кімнати може бути до 15 квадратних метрів, тип та призначення кімнати будь які Висота її максимальна 147 см, мінімально може бути 50 см. Плафони всі на одній висоті вони не стають, один одному будуть заважати. тому... Така каскадність, вона все одно зберігається, тому висота мінімальна це 50 см. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки діаметр стильової чаші 30 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, приходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок! З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!